Не шукайте минулого. Минуле вже скінчилося, яким би барвистим воно не здавалося. Не шукайте майбутнього. Воно ще не розпочалося. Відчуйте ваготу теперішнього, цієї миті. І тоді обов'язково почуєте мою музику. Музику землі і неба. Музику, в якій твоя, моя, наша доля. Привіт всім шанувальникам української пісні. Я щиро вітаю всіх, хто зібрався біля екранів своїх телевізорів, чи то в Канаді, чи то в Америці, чи то в Японії, чи то в Китаї, чи то на Україні, аби почути продовження моєї пісенної сповіді. Сповіді за участю сина, видатного сина держави Україна, українського народу Дмитра Михайловича Гнатюка. Незнаними шляхами сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Лиш горточ
вікна і вище те моє життя. І вище те моє життя на ньому. Душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоному любов, а в чорному журава. Я думаю, що прийшла та хвилина, коли ми нагадаємо Дмитра Михайловича з першою піснею, яку Дмитро Михайлович заспівав і якою заставив японців розмовляти українською мовою. Було таке в долі. Взагалі, це дуже цікаво було. Ну, по-перше, японці дуже полюбили черемшину. Черемшину, так. І в мене квартет там японський, дуже такий цікавий квартет. І вони мене попросили, щоб я їм дав ноти. Це вони були в гостях у нас на гастролях в Києві. І вони десь почули цю пісню. А потім після того я поїхав в Японію. Там була виставка «Експо 77». І там був збудований такий зал спеціально для концертів, для якихось урочистостей на 12 тисяч чоловік. Мені дуже було, так сказати, цікаво. І там, знаєте, японці стоять десь, все ж таки вони десь законодавці тої високої техніки, звукоутворення і підсилювачі такі для звуку і так далі, мікрофони, це там удосконалені, колосальне було. І, знаєте, цей зал був якраз радифікований, і ну, акустика була виключна, ну, як то кажуть, відмінна. І коли я мене там об'явили, я вийшов, почав співати. І я почав співати цю черемшину, до речі. Вона вже була знана в Японії. Ну, дуже мене гарно прийняли. Але коли я оцю останню майже ноту брав, всюди буйно квітне. Оце висока нота там така. Вони вирішили випробувати, чи цей зал можна, чи в цьому залі можна співати без мікрофонів. І вони виключили мікрофон. А зразу публіка відчула це. Але я теж відчув, що змінився звук. Я ще дав, ще сильніше взяв цю ноту. Я викликав бурю, такі овації. І я ще її ще раз співав на біс, вже без мікрофону. Садочку тихому куточку жде дівчина, жде. Я ще згадую такий таку мою подорож в Африку. Я відвідав в Африці 14 країн.
Тоді була така політика, ми загравали. Ти не загравали, але ми бажали, бажали, щоб якось привернути Африку до Радянського Союзу. З допомогою пісні, так. При Нікіті Сергійовичу Хрущові. І там невеличка така бригада творилась з прекрасними і співаками, і була пара, балетна пара були там. Такі якісь пару номерів таких циркових. І я відчув там, що ми там не було мікрофонів, там подіум такий робили, і сходилася тисячна публіка, щоб послухати співаків і артистів з Радянського Союзу. Ви знаєте, дивно, ну, співати без мікрофонів десь на відкритому місці, це теж було. Ну, я вам скажу, що настільки тепло приймали. Я не знаю, як доходив той звук, тому що це було на відкритому місці. І якось сприймали, а там 10, 20, 30, 50 і була 100-тисячна публіка. Ні, ну Дмитро Михайлович, кажуть, що без мікрофонів, ви кажете. Ви все життя без мікрофону, тому що Дмитро Михайлович сучасну українську музику, попсову традицію, він її підтримує, оберігає, і він є оберегом нашої пісні на сьогоднішній день. Але все-таки у вас класика, у вас душа класика, у вас спів класика. Там, де мікрофон, ви не приймете, каже. Знаєте, в оперному театрі це надзвичайно складно створити образ, вокальний образ, засобами голосу, ти повинен відтворити там героя, чи він любовник, герой, чи він якийсь негативний герой, чи блазень. Треба в оперному співакові треба надзвичайно володіти голосом. Це школа. Я вам не договорив, коли я ще був малий, так 8 років, той панотець мене почав співати. Ну, там в нас не було ні піаніно, ні рояля, ні якихось інструментів. І він грав на скрипці. І він каже, я з тобою буду займатися. Він мені не пояснював, як там треба відкривати рота, чи як треба дихати. Чи... Він мав свою технологію. Свою школу. Своя школа. Тому що він теж отримав дуже гарну школу. Я такий був знаменитий співак італійський Ді Луна. І цей мій панотець, який мене вчив, він в учня цього знаменитого співака, він його вчив співати. Так що він вдосконалено володів голосом. І в оперному театрі треба удосконалено володіти голосом. Тому що там є дуже такі нюанси, такі від саркастизму такому, до піано, до страдання, там міняється звук. Це треба, щоб голос звучав по-різному, але щоб він звучав. Отож, любі друзі, давайте на цьому звучанні голосу ми повернемо свої погляди до Петра Михайловича, до його архівного матеріалу і подивимося звучання голосу істинного сина України Дмитра Гнатюка. Йому лягла жива.
Кажуть, що коли прийшов Гнатюк поступати в консерваторію, то подивилися на його ріст і подумали, що ні, він не поступить. А коли заспівав, то бігали за ним на Володимирську горку і запрошували, аби він прийшов ще раз доспівувати. Що там було? Це трошки не так було. По-перше, я поступав не в консерваторію, а поступав в театральний інститут. На такий факультет режисури і акторської майстерності. І вже були здані екзамени, і вже все було готове, тільки така колоквіум був такий. Питали, як, що, куди. І це комісія була. А комісію очолював ректор інституту театрального. Дуже-дуже така видатна, добра, розумна людина Ткаченко Михайло Михайлович. І коли я закінчив, він каже, а ти любиш пісні? Я кажу, люблю, дуже люблю. Ти можеш заспівати? Я кажу, можу і хочу заспівати. Ну що ти заспіваєш? І я проспівав, дивлюся на небо. Як я тільки закінчив, він каже, ти не туди поступаєш. Давай завтра я тебе поведу в консерваторію, і ти там будеш поступати в консерваторію.
Він на Пірві познайомився з знаменитим актором, співаком, народним артистом Іван Сергійович Патержинський. Славний. Це саме така була видатна людина, видатний співак, актор, неперевершений. Я у нього вчився 5 років. Кожна роль – це є кусочок вашого життя, поєднаного з героєм. А от ваша, от та сама притаманна роль, от ви рахуєте, що ви злилися з героєм? Ви знаєте, в мене пісня і оперна арія, чи оперний образ, вони якісь були, ви знаєте, якось споріднені. Тому що пісні теж, коли ти співаєш, ти не можеш так не створити образ. Ти створюєш заходами голосу, сопереживанням, ти створюєш пісенний образ тої чи іншої пісні. В опері ти вже маєш звичайний образ. Чи ти там героя співаєш, чи воїна, чи блазня, чи героїчну партію якусь, там, типу князя Ігоря. Знаєте, у мене дуже багато ролей. Скільки всього? Ну, я думаю, так, великих ролей, так, десь самих великих, крупних ролей, так, десь 35. А з такими вже і невеличкими ролями, то їх більше півсотні. А це дуже складно, от мати такий репертуар. Ну, взяти такий репертуар, як я такий образ, як князь Ігор, історична постать і так далі. Ну там треба дійсно бути героїчною людиною. Ви прийшли в мистецтво, велике мистецтво, поруч з становленням інших виставали самі, стверджувалися. Ви були головним диригентом, ви директором опери, ви художнім керівником. В одній особі Гнатюк творив оперу. От з погляду вже, от саме сьогодні ми говоримо про серйозні речі, як вас прийняли? От такого простого буковинського хлопця, і яка перша ваша роль була? А потім буде таке запитання, як ви сприймаєте сучасний стан, і от кого ви шануєте, тих, хто сьогодні продовжує в опері? Я розумію вас, і мені дуже цікаво буде. Я відкрию свої якісь, в мене немає секретів в моїй творчій роботі. Я отакий є. От, мені здається, що я себе ніколи десь штучно не налаштовував. Я отакий, я родився такий і такий вже, мабуть, помру. Коли я почав працювати вже, коли вчився вже в консерваторії, я до того працював в Чернівецькому музично-драматичному театрі. І там я так ще дуже обережно віднісся до ролі Миколи в Наталці Полтавці. Я її вивчив, мені страшно було вийти на сцену і зіграти цей образ на сцені. Ну, фактично, це я був Микола, це моя природа, це селянський хлопець. І казалось би, так просто. Це дуже помилково. Розумієте, створити навіть такий простий образ, це дуже складно.
А взагалі є такі актори, що, що мені там, розумієте, там співати народну оперу, це не... От, я буду співати класику і так далі. Як ти не можеш відтворити на сцені той образ, який тобі дуже близький, то ти ні за що ніколи не створиш класичний образ. Це мистецтво. Жиє в світі молодиця, як та Ганця Білогониця. Ось скажи, що добрий люди, що зі мною тепер буде. Ось скажи, що добрий люди, що зі мною тепер буде. Ганцянушка, ганцянька, ганцянулая голубка, ганцянрика, ганцянничка, ганцянця, ця молодичка. Як на мене щиро гляне, а як стане щебетати, серце моє як цитв'яне, сам не знаю, що діяти. Серце моє як цитв'яне, сам не знаю, що діяти. Ганцянушка, ганцянка, ганцянулая голубка, ганцянрика, ганцянничка, ганцянця, ця молодичка. Я Ганцю мила, чи тебе не напоїла, чи любистом, чи чарами, чи солодкими речами, чи любистом, чи чарами, чи солодкими речами. Ганцянушка, ганцянка, ганцянилая голубка, ганцянрика, ганцянничка, ганцянця, ця молодичка. Родилася, де ж ти чарів навчилася, що як глянеш ти очима, то заплачу, як дитина, що як глянеш ти очима, то заплачу, як дитина. Ганцянушка, ганцянка, ганця милая голубка, ганця рибка, ганця птичка, ганця ця молодичка, ганця.